верховного головнокомандуючого, який не виконує своїх обов'язків, яких, до яких він недбало ставиться. Ми бачили це на трагедії в Іловайську, де тисячі патріотів, які загинули звинитого Покидька, який мало того, що сам не керував обороною. Він тримав біля себе міністра оборони, начальника генерального штабу, і тут милувався парадом в той час, як російські окупанти, вже відкрито російські війська, замикали в облозі наших патріотів Іловайську, які чекали на допомогу, але так і не дочекалися. Сьогоднішня поведінка Порошенка підказує нам, що далі терпіти це не можна, бо це небезпечно для України. Ті тяжкі наслідки, які ми вже бачили через його недбальство, зловживання своїм службовим становищем, недотримання Конституції і законів України, може закінчитися ще більшою трагедією, остаточним руйнуванням суверенітету України. Ми не можемо допустити до цього. Тому якнайшвидше потрібно усунути від влади Порошенка. Він це має зробити добровільно, під наполеглою вимогою мільйонів українців, які відчувають свій громадянський обов'язок. Тільки так можна розблокувати системи управління державою і почати наводити конституційний влад в Україні. Тільки так можна розблокувати нормальні вибори. Бо хочу нагадати, і ті політики, які думають дочекатися рік з лишком до виборів президента і там його переобрати. Шановні, не тіште себе ілюзіями. Якщо ми дозволимо досидіти Порошенку до дня виборів, то забудьте про вибори. Ця банда не буде рахувати голоси. Вона буде писати протоколи. Якщо він сьогодні витирає ноги в Конституцію, невже він буде дотримуватись тоді законів України? Тому це по-перше. А по-друге, над Україною нависла величезна небезпека. Наш ворог зі Сходу крок за кроком йде до здійснення своєї мети, так званого виконання мінських домовленостей. А це план Путіна по поетапному руйнуванні української держави. І ви бачите, як вперто Порошенко, який в змові з Путіним, намагається здійснювати цей план. Він весь час повторює далі, ніби вже і після того, як прийнятий закон про нібито деокупацію України, де нібито Росія названа окупантом і так далі, він далі спробує повторювати, що тільки дотримання мінських домовленостей це щось принесе Україні. Це абсолютно шкідливо і небезпечно. І ми розуміємо, що над Україною, над безпекою України нависла загроза, коли намагаються нам нав'язати міжнародних миротворців. Це страшно небезпечно, бо якщо би це сталося, то відразу Україну будуть заставляти провести вибори на окупованих територіях,
де буде анклав повністю підпорядкований Україні, Росії. Не забувайте, що для цього Порошенко разом з його, йому підпорядкованою Верховною Радою продовжив на рік абсолютно антиконституційний, небезпечний, загрозливий для України закон про так зване самоврядування в окремих районах Донбасу. Це для того, щоб дати можливість провести вибори там, на окупованих тих територіях, які повністю зараз є підконтрольні Росії, які наводнені російськими і військовими, і спецслужбами, і так далі. Тому це ще друга небезпека, яка змушує нас якнайшвидше усунути Порошенка від влади. Добре, я знаю, що багато людей побоюються, ага, а хто ж тоді буде виконувати обов'язки президента України Верховного командуючого? Дехто каже, Парубій. Звичайно, Парубію не можна доручити таку поважну справу. Але я вас запевняю, якщо складе свої повноваження Порошенко, то на другий день буде переобраний голова Верховної Ради. І голова Верховної Ради буде з тих небагатьох адекватних депутатів, які Верховної Ради, які під нашою вимогою проведуть гідного голову Верховної Ради. І тільки тоді можна буде розпочати нормальний виборчий процес і формувати доброчесні органи влади, як на місцях, так і в центрі. Тільки тоді можна буде дійсно приступити до нормальних і швидких реформ, необхідних для України. Тому, завершуючи свій виступ, я хочу нагадати, що наші вимоги мають бути чіткі, короткі, зрозумілі і такі, яких можна добитися виконання. Перше, це вимога, звичайно, відставки, добровільної відставки Порошенка під впливом нашої волі. Друге, це скасування Верховної Ради закону антиконституційного і загрозливого для України про особливий статус Донбасу. І третє, це припинити негайно здирство під виглядом так званих комунальних послуг з народу України. Це завдання уряду негайно приступити до скорочення втричі так званих платежів за комунальні послуги. Бо вони абсолютно нічим не виправдані. Це незаконний грабунок України, який не може продовжуватися, бо народ абсолютно вже позбавлений можливості більшості народу виживати. Це небезпечна гра, яка веде в нікуди. І це треба припинити. Наші вимоги зрозуміли. Потрібно тепер тільки нарощувати активні заходи для їх втілення в життя. Тому акції мають проходити під різним, в різних площинах, в різних середовищах, громадських організаціях, органах місцевого самоврядування, професійних різних спілках і так далі, а також акції, подібно як сьогодні в нас тут в Києві, по всіх регіонах, всіх областях України. І таким чином український народ має проявити мирно, але наполегливо свою волю і добиватися порятунку держави. А порятунок держави – це усунення від влади бандитів. Я вірю, що це буде, і перемога буде за нами. Слава Україні! Банду геть! Дорогі друзі, ви знаєте, що у нас
я вже про це говорив, розпочався цикл репресій і різних переслідувань. І підпадають під цю категорію абсолютно різні люди. Але я хочу, щоб ви побачили одне з облич, кого вони вважають терористами. Катя Петренко, будь ласка. Дякую. Головна терористка перед вами, ви можете побачити. Я 29-річна дівчина, кандидат політичних наук. У мене 2 червоних дипломи. Я 10 років працювала як активістка в нашому суспільстві для нашої молоді. Нещодавно до моїх батьків, вчителька та інженер, до моєї бабусі 79 років, до моєї квартири увірвалися, провели обшуки, пригнали 2 автобуси СБУшників міліції. Ви можете собі це уявити? Забрали гроші, які мої батьки, вчителька, накопичували все життя. Вони знайшли і забрали ці гроші. Але сьогодні я хочу вам сказати інше. Я знаю, що ніхто з вас, ніхто з нас сьогодні не є у безпеці. Але я також знаю, чому ви сьогодні стоїте тут і чому я сьогодні стою тут. Ми захищаємо себе, своє майбутнє і свої родини. І у нас є майбутнє, тому що найцінніше, що є у нашій державі, це ви, це українці, це ми з вами, це люди. І у нас величезна кількість прекрасних людей, знайте про це. У нас величезна кількість молодих, розумних, талановитих, чесних. Таких людей, які здатні вести Україну до іншого майбутнього, до розвитку, до процвітання, до прогресу. Я впевнена, що ми встоїмо разом, тому що сьогодні ви всі тут, ми всі тут. Разом ми дійсно сила. Дорогі друзі, я вас прошу, бережіть одне одного, бережіть ваші родини, допомагайте один одному. І слава Україна, ми переможемо! Дорогі друзі, маленьке організаційне оголошення. Бачите, нас підтримують люди різного віку. Але так сталося, що Суверен десь він з дідом прийшов, загубився. У мене прохання до діда, підійти ліворуч сцени, щоб ми були разом в єдності поколінь, друзі. Діда Северина, просимо підійти до сцени, забрати Северинчика. Дякую. Запрошую до слова Єгора Соболєва. Я дуже всіх радий бачити. І я скажу, що в мене, хоча я надзвичайно теплі обличчя навколо бачу і світлі очі, у мене насправді великий сум. Великий сум через те, що я побачив на нашому Майдані і на нашій вулиці Хрещатик. Порошенко гірший за Януковича. Янукович не вдягав вишиванку. Янукович використовував йолку, а не національні прапори України, для того, щоб не давати людям збиратися. Янукович не казав про об'єднання України. Янукович не говорив, що він проти російської окупації. Порошенко ставить напроти нас нацгвардійців. Людей, молодих хлопців, мобілізованих, які потрібні для захисту України, яких заборонено використовувати за Конституцією України для обмеження прав і свобод громадян, як будь-яке військове формування. Порошенко просить людей, яких він разом з іншими олігархами зробили бідними, для того, щоб вони разом з своїми машинами, які вони хочуть завозити без мита, ставали на нашому шляху, на шляху мирного маршу людей за доброчесну державу, за Україну без олігархів. Порошенко, як Путін, хоче в Україні громадянської війни. Він робить те, чого Путіну не вдалося. Він розпалює мовою ворожнечі українців один проти одного. Тільки я хочу сказати, Порошенко, він, як і Путін, так і не зрозумів українців. Українці видатні люди. Коли треба, вони підуть
з дерев'яними щитами або з макетами автоматів вмирати за свою свободу, а коли треба, вони спокійно звернуть на сусідню вулицю, обійдуть Майдан Незалежності, бо вони люблять свою країну, бо ми хочемо зробити її незалежною, ми хочемо зробити її сильною, але ми хочемо її зробити і мирною. На цій сцені самі попросилися, прийшли діти різних людей. І саме заради цих дітей ми з вами виходимо на вулицю. Ми хочемо, щоб їм більше не треба було йти на Майдани. Ми хочемо, щоб їм більше не треба було битися з Новим Беркутом. Ми хочемо зробити цю державу державою, де хочеться жити. Я хочу звернути увагу на хлопців, які вже четвертий місяць стоять на Грушевського, стоять на акції тиску, стоять на місці, яке сьогодні є найвільнішим в Україні. На них насилали спецпризначенців. Потім після спецпризначенців насилали провокаторів. Знову насилали спецпризначенців. Знову провокаторів. Ми всіх зупинили. Ми зупиняли правоохоронців, коли їм давали незаконні накази витісняти і бити людей. І ми зупиняли провокаторів, коли їх насилали на правоохоронців провокувати так само кров і насильство. І я хочу сказати Порошенку, у тебе не вийде розпалити в Україні громадянську війну. Вся без виключення Україна хоче доброчесної влади. Вся без виключення Україна хоче потужних збройних сил. І вся без виключення Україна хоче, щоб закон був одним для всіх. Від президента до будь-якого громадянина. І ми це зробимо. Ми з вами вже це почали робити, об'єднавшися, вийшовши на вулиці, показавши свою волю і свої принципи. Ми з вами вже це почали робити, ставши плечом до плечу і включивши голову, включивши розум, включивши шляхетність. Я хочу сказати, друзі, я повністю підтримую пана Хмари. Цього року нам треба звернути голову олігархічній Україні. Корумповані політики мають зникнути як з адміністрації президента, так і з Верховної Ради. І тоді зникнуть корумповані судді, корумповані прокурори, які призначаються корумпованими політиками. Для цього нам треба не просто не здаватися, не просто далі виходити на вулиці, не просто збиратися, а зробити небачений рівень самоорганізації українського суспільства. Вже сьогодні ми маємо підбирати кандидатів до нового уряду. Вже сьогодні ми маємо підбирати кандидатів до нової Верховної Ради. Вже сьогодні ми маємо шукати доброчесних начальників поліції, начальників фіскальної служби, керівників державних адміністрацій. Суспільство має висунути нову політичну еліту. Коли Міхаїла Саакашвілі заарештували, ми сказали, давайте робити рух національного порятунку. Давайте робити комітети, які в кожному місті, від Києва до Ужгорода, до Старобєльська, підготують нову професійну українську владу. І це завдання ми з вами почали виконувати. Вже сьогодні з'являються люди, яких ми з вами обов'язково поставимо на відповідальні посади і будемо контролювати, щоб вони не підвели. Це люди, у яких доброчесне майбутнє, це люди, які показали себе у справах, це люди, які не зламаються. Наше друге завдання. Ви бачите, що Порошенко готовий на все, на пролиття крові між українцями, щоб зберегти владу олігархів. Тому і про це скаже Семен Семенченко. Нам треба робити сили оборони України.
Ніхто не матиме права нападати на українських громадян в Україні. Ніхто не матиме права стравлювати їх один з одним. І ніхто не матиме права порушувати закон. Наші мирні марші мають бути озброєні силою, самоорганізацією. Ми маємо унікальних людей, які повернулися з фронту. Маємо їх по всій країні. І вони мають скласти ці сили оборони України, щоб все було спокійно, щоб все було за законом, щоб все було мирно. І останнє. Цього тижня ми з Семеном знову були в Маріуполі, де ув'язнені наші хлопці. Хлопці, які 17 жовтня вийшли з нами під парламент задля ухвалення антикорупційних законів і опинилися в тюрмі. Я хочу сказати від всіх хлопців вам велике вітання. Я хочу сказати вам від всіх хлопців вам велику подяку. І я хочу сказати вам від всіх хлопців одне важливе побажання. Перемагайте скоріше. Для того, щоб усі в'язниці рухнули, для того, щоб усі патріоти України, які там опинилися, вийшли на волю і разом з нами робили спокійну, мирну, захищену і справедливу Україну. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні! Семен Семенченко, друзі. Слава Україні! Ніякої громадянської війни не буде. По-перше, тому що нету двох враждуючих сторон. Я йшов мимо нацгвардійців, мимо поліції, і я слышав, як люди задають вопрос. Ну що, хлопці, Мальдіви, відпочили? Як чорна ікра, вкусна? І вони прекрасно розуміють, і військові, і нацгвардійці, і поліція, что они здесь стоят до поры, пока не выйдут сотни тысяч людей. Когда эти люди выйдут, лично я, как народный депутат Украины, буду голосовать за отставку Порошенко, и те немногие люди, у которых осталась честь и совесть в парламенте, сделают то же самое. А остальные сделают это, потому что Верховная Рада в законный, конституционный способ будет взята под охрану ветеранами, и сотни тысяч людей возьмут ее под контроль от олигархов. И я сейчас вам говорю абсолютно правовую процедуру. Потому что тогда, когда органы власти не выполняют обязанности по защите страны, взять в руки эту власть обязанность и право всего украинского народа. И мы это сделаем. И сейчас я хочу сказать и обратиться к ветеранам. Пока люди, мирные люди, пенсионеры, служащие, дети, студенты собираются и идут на мирные марши, нам надо объединять усилия. Нам необходимо создать те силы обороны, которые поможут армии в случае, если Путин решит помочь своему другу Петру и пойти в наступ. Мы должны воспрепятствовать бегству олигархов и чиновников с награбленным. Ни один аэропорт, ни одна железнодорожная станция не должна выпускать этих людей. И самое главное, мы все должны защитить людей от провокаций, репрессий, террористических актов. Вместе с теми честными офицерами, которые, несмотря на все это, еще есть в полиции, в СБУ, в Национальной гвардии. И мы это сделаем. И я обращаюсь к ветеранам войны, и к тем, кто еще сейчас защищает Украину, бронит ее на кордоне. Я знаю, что с вами ведут работу. Вас пытаются столкнуть нам лбами. Хлопцы, мы все делаем одно дело. Мы его делали в 14-м, в 15-м, вы делаете его сейчас. Помните, что наша основная задача сделать все мирно. Народ потом решит, кому править страной. Но сначала те, кто обворовывал страну, те, кто устраивал котлы, те, кто обманул всю нацию, должны пойти в тюрьму.
И мы это сделаем без всякой войны. Слава Украине! Молодец! Михайло Саакашвили, друзі! Вітаю всіх вас. Я хочу спочатку зачитати список. В січні 2018 року загинули 20 українських воїнів. Найстаршому серед бійців було 48 і наймолодшому 21 рік. Ось їх імена. Олександр Ковтун, 30 років, сіла Клишки Сумської області. Геннадій Вегера, позивний Зелений, 37 років, із сіла Курілівка Волочівського району на Хмельниччині. Залишилися три дочки, дружина. Віктор Сухін, 38 років, із сіла Димені, Новоукраїнського району Кіровоградської області. Залишилася донька і дружина. Володимир Анадимб, позивний Бетмен, 31 років, в селі Федорівка, Каховський район, залишилася дружина, двоє синів, брат. Тимофей Пухальський, 30 років, з Кривого Рогу, залишилася наречена. Андрій Витвицький, позивний спікер, 30 років, із Івано-Франківська, залишилася мати, сестра, дружина та малолітня донька. Сергій Іванов, позивний Акула, 29 років, із селища Нові Санжари Полтавської області. Дмитро Біляєв, 27 років, із села Ботєва, Приазовського району Запорізької області, залишилася дружина і син. Михайло Дмитров, позивний Гайдамака, 34 років, із міста Сміла, Черкащина, залишилася дружина, донька. Олександр Чопенко, 48 років, із села Саївка, Дніпропетровської області, залишилася дружина, 4 доньки та син. Сергій Сергієнко, 29 років, із села Новоамравівка Хорольського району на Полтавщині. Я хочу, щоб ми... Так, Мирослав Сливка, позивний монах, 27 років, із міста Полонних, залишилася матір. Артем Скупейка, 22 років, Херсонська область, залишилася мама, бабуся і молодша сестра. Ян Поцулай, 21 років, рядом з села Калабітне Миколаївської області, залишилися батьки. Олександр Чегурко, 30 років, родом із села Шершенці Кодимського району Одеської області, залишилися наречені батьки. Боєць з позивним Фрімен з Білої Церкви, Василь Грінь, 21 років, з Берегова, Закарпатська область. Олександр Балецький, позивний Балу, Вадим Гаюх, позивний Гаха, Антон Руба, 22 років, Черкаська області, залишилися батьки. Я хочу хвилинкою мовчання, щоб ми вшанували їх пам'ять. Дякую. Герої не вмирають. Поки наші воїни гибли за свою родину, виконуючи воїнський долг, и уходя в вечность, главнокомандующий Украины Петр Порошенко расслаблялся на Мальдивских островах и выкидывал сотни тысяч долларов в пучину Индийского океана. Пока украинцы гибли, верховный главнокомандующий убежал, скрылся по фальшивому паспорту и отсиживался, плевал он на наших солдат и плевал он на Украину, плевал на каждого из вас. Что он будет отвечать вот этим нареченным, этим детям, этим батькам, этим родственникам каждого из этих воинов,
который в это время сидел в окопе и отдал свою жизнь в окопе, в холоде, неоснащенной армии. Сейчас вы видели эти конструкции. Конструкции железные. Но для меня эти железные конструкции, это как железные памперсы для испуганного верховного главнокомандующего. В период войны нам нужен главнокомандующий железными некоторыми частями тела, а мы получили испуганного барыгу с железными памперсами. Сколько беспилотников можно было купить за цену этих конструкций? Сколько тепловизоров? Сколько другого оснащения? Сколько скорых можно было купить, чтобы вовремя доставить раненых бойцов с поля боя? А вместо этого они защищаются тут от нас. От пенсионеров, которые страдают от их тарифом, потому что они 11 миллиардов себе в карман, Порошенко и Ахметов, через НКРЕ, через грабительские схемы, Роттердам Плюс, добавили в конце декабря под шумок Нового года к себе в карманы. Они защищаются от этих миссионеров. Они защищаются от Кати Петренко, у родителей которых, она не сказала, забрали 7 тысяч долларов. У них всего 7 тысяч долларов сбережений. Доцент университета, инженер. Всю жизнь накапливали, у них накопляли, у них 7 тысяч долларов. А Луценко, этот деградированный субъект, говорит, я как средний класс отдыхаю на Сейшелях, и любой средний класс может себе позволить потратить 50 тысяч за 5 дней. Какая проблема? Это то, на чем его сломили, 50 тысяч. Наверное, это было гораздо больше. И по приказу Луценко зашли к Петренко домой и забрали последние 7 тысяч. И сказали, что это деньги российских олигархов, которым они финансируют наши акции. Вот их правда. Вот их средний класс. Поэтому, мне кажется, и Порошенко, и Луценко, и все их окружение давно потеряли моральное право возглавлять государство. Сейшелы и Мальдивы – это только одно из тому подтверждения. В Украине нет у нас закона про импичмент, потому что они не позволили его принять. Но в Украине есть древняя традиция. Когда гетман был вороватым и трусливым, собирался Майдан, и его снимали. Его с позором изгоняли. И мы собираемся. И мы именно собираемся это и делать в самой высокой украинской традиции. Ради Украины, руками украинцев, мирно, спокойно и справедливо. Я хочу попросить Юра Деревянко зачитать резолюцию, и потом я расскажу о дальнейшей нашей тактике. Прошу. Дорогие украинцы, резолюция ВІЧі «Маршу за майбутнє», 4 лютого 2018 року, місто Київ. Ступінь деградації українських високопосадовців стає очевидною не тільки для українців, але й на Заході. Петро Мальдівський та Юрко Сейшельський стали символами морального та інтелектуального падіння державних чиновників, які нахабно шикують на курортах під час війни. Вони крадуть не тільки наші гроші, вони крадуть нашу віру у саму можливість гідно жити у своїй країні. 4 роки після втечі Януковича можна стверджувати, вони всіх нас обдурили. Ніхто не покараний за злочини проти Майдану. Корупційні схеми розрослись до небачених масштабів. Українці загнані у злидні і поставлені на межу виживання. В Україні відбулась узурпація влади президентом. Порошенко запровадив тіньовий контроль над роботою Верховної Ради, уряду, судами, місцевими органами самоврядування, СБУ, Національним банком України, телеканалами, вдаючи при цьому себе європейського політика.
Порошенко став гарантом безкарності для олігархів, гарантом збереження корупції, гарантом відсутності будь-яких життєвих перспектив для мільйонів українців на своїй землі. Якби державні інститути в Україні працювали нормально, то замовники, організатори і виконавці схеми «Роттердам Плюс» давно б сиділи по тюрмах, а їх майно було б конфісковане. Якби держава в Україні працювала нормально, Порошенко був би відправлений під слідство одразу після Іловайська, Дебальцево, а за панамські офшори і відмову продати свій бізнес, активно ним займаючись, нехай би був би відправлений у відставку у порядку імпічменту. Якби держава в Україні працювала нормально, всі державні інститути, замовники політичних репресій та любителі прикрашати Майдан напередодні акції протесту, швидко би опинились на лаві підсудних. Для того, щоб грабувати Україну, щоб рятувати від покарання корупціонерів, щоб самому уникати відповідальності і продовжувати вести бізнес на території Росії, Порошенко прямо зацікавлений псувати всі інститути влади в державі. Тут його інтереси прямо співпадають з інтересами Путіна, кума якого Порошенко особисто призначив представником України у переговорах з Росією. Ми заявляємо, держава потрібна громадянам, створюється і утримується ними для спільного блага. Жодна країна не може вистояти і перемогти у війні, якщо в ній не функціонує держава. Якщо не змінити режим Порошенка, ми ризикуємо втрати державність. Ми ризикуємо провалитись у руїну, хаос, колапс, падіння економіки та отримати ганебну поразку у війні з агресором. Порошенко лежить колодою на шляху змін. Він чіпився у крісло президента України і збирається в ньому просидіти ще не менше 6 років. Це ганьба України. Відправити у відставку Порошенка – це не тільки конституційне право громадян України, але й їх прямий громадянський обов'язок, моральне зобов'язання перед тими, хто поклав своє життя за краще майбутнє України. Чинна Конституція України дозволяє Порошенку подати у відставку добровільно, звільнивши шлях до дострокових виборів президента, Верховної Ради України і створити новий доброчесний уряд. Наша головна вимога – відставка Порошенка з посади президента України. Ми викликаємо громадянина Порошенка на Майдан 18 лютого для оголошення рішення про відставку. Відставка! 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 18 лютого 2018 року о 12 годині ми виходимо на Майдан в Києві, на Майдани у всіх областях України, містах та містечках. Нас вийдуть мільйони! Ми почали демонтаж системи корупції та олігархату і обов'язково збудуємо гідне майбутнє для кожного українця. Геть з нашого шляху! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Скажіть, шановні українці, чи підтримуєте ви цю резолюцію Вічі «Маршу за майбутнє»? Скажіть, дорогі українці, чи підтримуєте ви те, щоб пана Порошенко викликати, визвати сюди 18 лютого на площу на Майдан? Так? Дякую. Слава Україні! Дякую, пані Юра. Я хочу следующее сказать. Ужасная погода. Нам перекрыли все дороги.
Нас грозили провокациям. Нам в прошлый раз устроили провокацию. Они думали, руки опустят руки. И опять вышло огромное количество людей. Каждому из вас большой поклон и благодарность от всего сердца, потому что вы делаете вообще, даете смысл нашему существованию, даете надежду всей стране. Сейчас нас смотрит вся Украина. Без преувеличения. И все гордятся вами. Спасибо. Дякую всем вам. Мы не должны уставать выходить. Мы не должны уставать протестовать. Конечно, нам хочется жить нормальной жизнью. Кому хочется просто бегать по улицам. Мы все хотим заниматься своей работой, достойно отдыхать, иметь достойную пенсию, иметь достойную возможность расти наших детей, которые вот здесь на сцене. Но у нас отняли эту возможность. И они считают, что они барыны, и мы все холопы. Что закон для них не писанный, а к нам можно применять беспредел. Поэтому воры и жулики судят нормальных людей. Поэтому я должен отсюда идти и садиться под домашний арест, когда они будут разъезжать по своим Мальдивам и Сейшелам и оттуда давать интервью против нас. Но что бы они ни вытворяли, я уверен, что они слабы как никогда. И их надо довести до конца это дело. Не дай Бог, они сейчас от вас улизнут. Тогда нам мало не покажется. Это озлобленные, мстительные, пугливые люди. Ничего нет хуже мстительного, пугливого человека, который ненавидит весь мир и который знает, что его ненавидит собственный народ. Он будет мстить украинцам все больше и больше и больше. Он будет создавать частные армии. Он будет... Сначала он пугал нас войной на Востоке и говорил, что мы должны, он должен быть всегда у власти, пока идет война. А сейчас он создает частные армии и хочет перенести эту войну на наши улицы, на наши города, центр Киева, центр Дерпа, центр Львова. И этим уже нас напугать и через это удержаться у власти. Я знаю, что много людей думают, нам не нужны сейчас митинги, потому что гривна опять полетит. Но я им хочу сказать, если Порошенко останется, гривна 100% полетит. Единственный метод спасти гривну и ее укрепить, говорю это как президент, который укрепил во время моего президентства национальную валюту 2,5 раза, я разбираюсь в этом деле, единственный способ укрепить национальную валюту, это убрать коррупционеров от корыта. Не верьте им, что когда они говорят, что гривна упадет. Гривна упадет, если они останутся. Я хочу обратиться к рабочим предприятиям олигархов. Им говорят, что если олигарха убрать, то они останутся без работы. Поэтому сотни тысяч шахтеров, работникам конфетных фабрик, работникам металлургических заводов, химических заводов, они боятся выйти на улицы, хотя ненавидят свою зарплату. Ее ни на что не хватает. Ненавидят свою жизнь, но они думают, и вообще без этого можем остаться. Так вот, я им хочу сказать. Олигархи забирают 90% всех прибыли ваших заводов. Не будет олигархов, и максимальная маржа любого предприятия – это 15%. 85% останется рабочим. Я вам гарантирую, что как только мы уберем ваших владельцев, ваши зарплаты вырастут в разы, и вам не надо будет уезжать в Польшу или отправлять туда ваших детей. Не бойтесь, становитесь рядом с нами. Вместе уберем олигархов и повышим вам зарплату. Я хочу обратиться к пенсионерам. Как президент, где мы повысили пенсию минимум 11 или 12 раз в Грузии. Эта пенсия, это перерасчеты, субсидии, которые вам дают, это все рассчитано на нищенское существование. Не мне вам рассказывать, что этого ни на что не хватает. Не бойтесь, что если они уберут, вам и этой пенсии не дадут, вам и этих субсидий не дадут. Я вам гарантирую, я это делал в своей жизни. Как только Порошенко уберется, пенсия удвоится. Первые 2 месяца при сохранении курса национальной валюты, а к концу года она утроится, а в целом за нормальную власть
А за одну каденцию она может повыситься минимум 7-8 раз. Я делал это, я не какой-то там популист и сказочник. Я знаю, что в Украине гораздо больше ресурсов. Так что становитесь рядом с нами, если вы хотите иметь достойную старость и достойную пенсию. Я хочу обратиться к студентам. Сейчас вас распустили на каникулы. Да, спустили на каникулы. Дети мажора могут отдыхать сейчас в Дубае, может на Мальдивах, может в Таиланде. Они могут там отогреваться. Но сколько этих детей мажоров? 1%? Остальные студенты чем занимаетесь? Какой? У вас же забирают самое главное. Образование. То есть будущее. Забирают, потому что Ахметов добавил ставки. Ему, и он вместе с Порошенко, который является ее бизнес-партнером по электроэнергии, по монополии, забрал себе только в этом году 11 миллиардов дополнительных гривен. Я хочу сказать студентам, вам не надо будет уезжать в Польшу. Когда-то я получал в Киеве мирового класса образования. Здесь еще есть возможность вернуть это образование. Не бойтесь того, что будет хуже. Будет намного лучше, когда мы вместе уберем. Больше всего выиграете вы, молодежь и студенты. Выходите и давайте вместе их убирать. Я согласен с Егором Соболевым. Они нам внушают, что они плохие, но альтернатива еще хуже. Давайте покажем эту альтернативу. Кто может быть хуже, чем Гройсман, который не закончил даже средние школы? Неужели Украине нельзя найти премьер-министра с высшим образованием? Тут стоит Владимир Лановой, например, которого в свое время начинал украинские реформы. Тут стоит Николай Сыры. Тут стоят лучшие представители украинской интеллигенции. Что, в Украине нет образованных людей? Что, в Украине... Какой-то министр, который по фамилии Рева, которого типа доверили защищать вас социально, а он просто издевается над вами из своего теплого кабинета, что в Украине нельзя найти лучших министров, чем Рева? Поэтому мы вам представим. Я, кстати, снимал сейчас фильм про будущее Украины. Я разговаривал со многими фаховцами разных отраслей. В Украине такие умные люди, такие светлые обличия, такие пылающие очи у них. Людей больше, чем достаточно. Не все еще умерли, не все еще уехали. Дайте им возможность. Катя тут выступала, кандидат наук. Такой молодежь, золотой, огромное количество людей всех возрастов. До 18 февраля мы вам представим альтернативный уряд. И мы вам представим десяток новых кандидатов в президенты, из которых вы должны выбрать. Поэтому я вам предлагаю, часто говорят, для чего эти марши, какой смысл ходить? Они для того, что... Вы видите, как они испугались? Если бы они были ни для чего, я не пугались. Я хочу выразить свою солидарность нацгвардейцам полиции, которая с утра, с 7 утра здесь стоит, чтобы мы не прошли на Майдан. Вы думаете, им это нравится? Я хочу пожелать им поскорее такой власти, которую не надо будет защищаться от своего народа. Потому что они сначала делают полную дурницу, уезжают на свои Мальдивы, их ловят по фальшивым паспортам, а потом нацгвардия должна целый день мерзнуть для того, чтобы... Они спасли свою репутацию и свое одно место. Нормальная эта ситуация? Нацгвардия для того, чтобы защищать людей, а не проворовавшуюся власть. Полиция для того, чтобы защищать людей, а не проворовавшуюся власть. Я знаю, какие там настроения. Никто пальцем не шевельнет, когда нас будет миллион, чтобы их защитить. Поэтому, чтобы быстрее их убрать, нас должно быстро стать миллион. Каким образом это сделать? Все очень просто. На следующий марш я хочу обратиться к вам. Пусть каждый из вас приведет еще одного человека только в Киеве. Во всех областных центрах мы будем собирать такого же размера марша. У людей нет денег ехать. И у нас нет денег их привезти. Но
Мы один человек приводит одного человека, и в региональных, каждом большом городе мы собираем точно такого же размера марш. И тогда они увидят, что это не одна площадь. Это десятки площадей и десятки раз больше людей, чем сегодня здесь, хотя здесь сегодня очень много людей. Это первое. Второе. На сайте нашей организации, и я думаю, что Нруха вызвал меня так же, мы вместе это будем делать, ИРНС, мы опубликуем фотографии домов и адреса депутатов и людей, которые должны заголосовать за отставку Порошенко. Сформируем группы и поедем к ним домой. Будем наступать мирно. Они недавно прислали бабушек, тетушек ко мне домой. Но и людей, которых присылают за деньги, их сразу видно. Они скрываются от камер, они не знают, чего там стоят, чего они хотят. А мы расскажем, чего мы туда пришли. Мы расскажем, чего мы их от них хотим. Мы хотим от них одного. Убрать этих от власти мирно и самим уйти после этого. Я хочу сказать, я знаю, что непопулярно это, но я был президентом тоже. Я хочу сказать, я хочу обратиться к Порошенко. Если он сейчас спокойно уйдет, не допустив кровопролития, уйдет и признает, что не смог он быть на высоте, он был хорошим директором конфетной фабрики, может быть, но не суждено ему быть президентом. Рожденный ползать, летать не может. Парыга никогда не станет президентом. Я ему хочу сказать, если он сейчас уйдет, украинский народ, он очень терпеливый, и он очень благородный. И он оценит то, что хотя бы он избежал кровопролития, и хотя бы он не допустил гражданской войны и столкновения, и не допустил окончательного позора Украины в глазах международного сообщества. И я уверен, что в таком случае ему многое простят и оставят его в покое. Но одновременно я хочу предупредить, если он будет держаться за власть, если он и дальше будет репрессировать людей, гонять по улицам, зажимать экономику, переезжать, наезжать на бизнесы, заниматься рейдерством, повышать тарифы себе в карман, создавать частные армии и готовиться к фальсификации выборов и будет фальсифицировать выборы, то тогда наказание будет очень суровым, и тогда уже от народного гнева его ничего не спасет, потому что Россию он не сможет бежать, а Запад его точно не примет. Поэтому нам нужно объединение всех здоровых сил. И таких здоровых сил много. И это не обязательно политические партии. Вы же видите, что большинство политических партий стали такой же частью системы. Они прекрасно монтировались. Они дали себе роль, кто оппозиции, кто середины, что-то золотой. У них так все хорошо. Чему им тут мерзнуть и бегать? Это не об этих партиях я говорю. Все здоровые силы это вы. Все здоровые силы это украинские интеллектуалы. Все здоровые силы это лучшие представители украинского среднего класса и малого и среднего бизнеса. Все здоровые силы это вот эти молодые специалисты, люди с опытом. Все объединяемся. И мы есть силы. Ни партии, ни политики, ни конкретно там депутаты просто. Хотя есть, конечно, очень хорошие депутаты тоже. Их абсолютное меньшинство. Все нормальные силы Украины. Давайте до 18-го покажем их лица, покажемся друг другу, создадим группы, походим по их домам. И 18-го мы знаем, что если он придет, молодец, но мы знаем, что он не придет. Более того, я вам хочу сказать, когда мы в прошлый раз тут собирались на Европейской площади, я призвал не пускать на работу Порошенко, через два дня он меня арестовал. В ответ на это собрание и в ответ на этот призыв. Я совершенно уверен, что он готовится к тому, чтобы еще раз меня или арестовать, или выгнать из страны. Так вот, это не проблема. Во время Майдана я приехал, Янукович выгнал меня из страны, а потом
Я вернулся обратно, а где сейчас Янукович? Поэтому я не буду отсиживать, куда бы они меня не выгоняли, какими методами. Нужный момент, нужное время. Вы все равно все сделаете, и всегда я буду рядом с вами, всегда я буду вместе с вами, и мы вместе обязательно победим эту группировку, эту банду, этих покидков, и Украина обязательно переможет. Украина будет над державой Европы. У нас будет двузначная цифра экономического взросления, и каждый из нас на себе это чувствует. У нас будет наилучшая система охраны здоровья, наилучшая система освіти, наилучшая система социального захисту и наилучшая взагалі країна в Европе. Я абсолютно переконан, что это так будет. Моє життя посвящается именно этому. И каждого из вас, раз вы такой холод пришли, раз вы прошли, раз вы не опускаете руки, раз вы не верите грязной пропаганде, раз вы все равно думаете, что в стране есть будет, раз вы не уехали в конце концов, это и есть, вы и есть наше будущее. Спасибо вам огромное от всего сердца. И до перемоги, до зустречи. Украина вперед! Слава Украине! Дякую всем! Дорогі друзі, зараз від імені українського народу, від вас тут присутніх, ми з вашого дозволу сформували автоколону. І так як вони ходять до нас додому, так як до Каті Петренко, до пана Михайла, ми зараз повеземо запрошення до Порошенка додому. Не заперечуєте? Підтримуєте? Тих, хто не їде, друзі, я прошу залишити ще раз свої контакти і підтримати нас у наметах. А на сьогодні наше віче і марш за майбутнє завершений. До зустрічі 18 лютого. Слава Україні! Зродились ми з великої години, з пожежвини. Із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плащ не дав свободи ще нікому. А хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати. Заплата нам – це радість в боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Великий